Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Я нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. І в цій годині будемо підсумовувати, власне, день, що минає. Ну і тема зовнішньополітична, тема ситуації на сході України, тема навколо Криму і в Криму. Ну і в контексті російсько-українських відносин ця лінія буде стрижневою, так би мовити, лінією нашої бесіди. Я закликаю всіх активно долучатися до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте думку, що ви думаєте з приводу тих чи інших питань, які ми будемо обговорювати. А сам із задоволенням представляю гостя нашої програми. Це Микола Маломуж, генерал армії, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках, голова Вищої ради народних зборів України. Пане Миколо, доброго вечора. Доброго вечора. Дякую, що завітали. Традиційно прямий ефір, традиційно працює наш телефон 223-09-71. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої бесіди. Давайте трошки так зазирнемо в ті події, які обговорювалися не на тижні, який минув, і не впродовж тижня, який розпочався, щодо посла Російської Федерації в Україні. Ну, багато хто начитався, що ж то за людина, яку пропонували агреманно, Росія так і не отримала. Потім з'явилася мова про те, що тимчасово повірені якісь будуть, а не посли. Пана Зурабова просто відкликали, а потім і... Зараз бачите, яка ситуація, Путін і пана Іванова так намагався кудись там якось. От якщо цей всей, ну як сказати, комплекс, да, подій взяти, наскільки і про що цей комплекс свідчить, якщо розглядати в контексті російсько-українських відносин? Прошу, будь ласка, пане. Ну, перше, що треба зазначити, що йде погіршення українсько-російських відносин, і Росія це демонструє так наглядно, конкретно. Да. Першу чергу зрозуміло, що був понижений рівень відносин на рівні нашого посла з Російської Федерації. Відповідно, Зурабов практично був відсторонений від роботи, тому що він або перебував на мінських переговорах, або взагалі перебував в Москві. Угу. Тобто реальну роботу виконував тимчасово повірений або старші радники посольства, да, Росії, да, в Україні. Зрозуміло, що ця ситуація була не критична, тим більше такий період, коли дійсно особливих стосунків не було. І тут якраз ціниться те, наскільки глибокі стосунки, відповідно, відпрацьовується модель співпраці посольства і посла особа. Це відомі особи, пам'ятаємо, що раніше це були бувші прем'єр-міністри, відповідно, керівники відомств великих, і, відповідно, це були перший рівень контактності. Наприклад, це було Росія-США, Росія-Україна, Росія, наприклад, Німеччина, Росія, там, наприклад, Британія, Франція. Тобто такий рівень входив в наші відносини. Зрозуміло, зараз вони практично на самому нижчому рівні, тим більше вирішують питання через різні посередники, контактні групи, а інколи через президентів, відповідно, Порошенка і Путіна. Дивіться, я зразу буду чіпляти певні моменти, і ми будемо це все як клубок з вами розкручувати. Те, що таку, ну, як я читав, а я багато почитав різних підходів, за великим рахунком, ну, якусь одіозну таку фігуру пропонували замість Зурабова, а Україна не підтримала таку кандидатуру. Це правильно, на вашу думку? В даній ситуації це не має особливого значення. Так. Просто вам скажу, чому. Тому що основна мотивація, що він там був веде, він навіть був в деякій мірі в спецслужбах, і він буде проводити тут якусь оперативну роботу. Угу. Я скажу, спецслужби Росії, і ФСБ, і Генштаба, інші підрозділи, які ведуть активну роботу по Україні, вони вже давно мають ту агентуру. Так. І, відповідно, резидентури знаходяться в посольстві. Вони знаходяться в різних місцях, і в Києві, і в Дніпровську, і в Харкові, і в зоні, так сказати, конфлікту, і тому подібне. Тому таким Україна способом, має таку агентуру в різних країнах? Я не про Росію, хоча про неї так само маю на увазі. Україна в свій час створила потужні позиції за кордоном, включаючи і Російську Федерацію, і інші країни світу, там, де є наш інтерес. Так. І саме головне, що в різні періоди, починаючи з перших кримських анексій 93-4 року, і відповідно в різні періоди події з Росією і з іншими країнами, не допустили ні анексії Криму, ні розв'язано війни у 2008 році, ні відповідно продовження особливо кризових відносин в енергетиці з перекриттям газу, коли розблокова розвідка України, а навіть не політичне керівництво. Тобто, в свій час, якщо на місці працює потужні резидентури, які володіють ситуацією в країнах, то не тільки кризи рішають, а вирішують великі проблеми. Тоді наприклад, ще можна припустити, що в 13-14 році непотужний контингент там працював. Ну, з ваших слів, так виходить. А все те, що розпочиналось про Януковича, було практично втрачено. І перші особи відомств, це перша служба безпеки України, розвідки, це стратегічна, військова, прикордонна. Фактично, це були люди, які не професіонали, або орієнтовані були на
Януковича і через нього на Російську Федерацію. Так. Фактично були знецінені всі наші зусилля, а кадровий склад і агентурні наші позиції були практично законсервовані або втрачені. І тому мали такий результат. Дивіться, заява сьогодні прочитав, сьогодні побачив, бо дискутується дуже. Заява пана Лаврова, ми тут часто його згадуємо, що, мовляв, Росія не буде, а радше не зацікавлена розривати дипломатичні відносини з Україною. Ну, про що це може бути свідчити, чи так насправді є? Ну, і ви знаєте, що в українському політикумі тема розірвання дипломатичних відносин – це, ну, певними політичними силами вона почала вже так, знаєте, якби і дискутуватися, і лобіюватися, якщо хочете. Наскільки це було би і кому в плюс, і як воно далі може ситуація розгортатися? Припустімо, розірвані дипломатичні відносини. Як це буде виглядати? Давайте виходимо з реальної ситуації, тому що якраз ці всі заходи, які планувалися по Криму з терактами, це була передумова, так сказати, нагнітати ситуацію на геополітичному рівні. І, відповідно, показати загрози, можливо, розірвання дипломатичних стосунків, загрози нових конфліктів, навіть війни глобальної. Це треба створити такі передумови конфронтаційних сценаріїв, що змушувати нас виконувати завдання або забаганки Путіна. Так. Це, в першу чергу, зрозумів виконання Мінських угод за російським форматом, тобто поза його сценарієм, але вплоть до того, що сказати, та ми відходимо від мінського формату, та ми розриваємо, відповідно, дипломатичні відносини. А тут що черговий раз? Це ознаки, що рухаємося до глобальної конфронтації війни. Ну, так виходить, так, так. Але в даній ситуації це не вийшло. Тобто це все те, що нагніталося, виявилося, так сказати, недостойного того якраз посилу, який Путін робив. Європа не сприйняла, США не сприйняли. Сказали, хлопці, давайте сядемо за стіл переговорів. Давайте вияснимо, що ж там реально було. Створимо спільну комісію. Наприклад, кому ви довіряєте? От німцям, давайте їх візьмемо. Китайцям, давайте китайців візьмемо. Тобто комісія, яка дійсно об'єктивно оцінює ситуацію. І Росія раз назад. Зрозуміло, що Лавров наче за, ну там типу гарячі голови були в деякій мірі. Тепер давайте все-таки вийдемо на реальні відносини. Ми не будемо вже їх розривати, ми не зацікавлені. Тобто вже починається відхід назад. Чому? Тому що треба задіяти реальні механізми впливу на Україну. Якщо ми розірвали відносини, все. Ми фактично в стані конфронтації. За великим рахунком із нашого боку, якщо ми будемо розвивати відносини, розривати, то тоді ми не зможемо контролювати і якось руку на пульсі тримати, що там відбувається. Якщо ми розриваємо дипломатичні відносини, ми фактично переходимо до конфронтаційних сценаріїв військових, економічних, зрозуміло, дипломатичних і тому подібне. Нас тоді треба любі питання, навіть обмін полоненими, вирішити через якогось посередника, наприклад, Німеччина або там Франція, або ще так. Якогось. У нас і так і всі питання вирішуються за участі посередників, бо напряму, я так розумію, нічого у нас не працює. Тому що зараз невдала політика ведеться. А, ми зараз знаємо, ми продовжуємо. Так. У нас Одеська область, мені підказують, є глядач. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я дзвоню з Одеської області, міста Арциз. Чули таке? Так, да, звичайно, звичайно. Я хочу задати генералу Маломужу питання. У нас Україна почала розпадатись тоді, коли Кучма прийшов до влади. У нас була мільйонна армія, у нас було 2000 бойових самольотів. І коли прийшов Кучма, він бачив, що Путін заліз в Чечню, і він роззброював українську армію, він розпродавав все, що було. Потім прийшов Ющенко, Путін заліз в Грузію, наша армія не озброювалася. Тільки роззброювалася, це що, була зрада? Ілі як це можна назвати? І кого в цьому сьогодні можна обвинувачувати? Український народ, який сьогодні гине на Донбасі? Ілі ті, хто був у верхах президентами? Відповідь мені на ці питання. Дякуємо вам за ваш дзвіночок, дякуємо, що нас дивитесь. Прошу, будь ласка, пане. Дуже слушне питання, тому що я був сам учасником цих подій. І розпочинаючи з Леоніда Даниловича Кучми, Ющенка, відповідно, а пізніше і вже наших нових керівників орієнтували про розробку нової оборонної стратегії, новітніх видів Збройних сил, з новітньою технікою, це танки, відповідно, оплот, ракетний комплекс, відповідно, наша авіація, радіотехнічна розвідка, це те, що стало основою для нашої оборони безпеки. Не дивлячись на це, наші керівники, на противагу якраз цим пропозиціям військових, відповідно, представників спецслужб, державних діячів і експертів з науково-військового середовища практично гнобили це все. Вони не сприймали ні порад, ні планів, ні тим більше вже навіть прийнятих рішень РНБО щодо оборони безпеки. І фактично розпродувалися, як ви говорите, і танки, і відповідно ракетні комплекси, і літаки, і все йшло по лінії ВТС за кордон.
наша армія фактично цього не отримала. Мало того, вона скорочувалась постійно, знищувалися центри, підготовки, бази. Відповідно, новітня техніка не поступала. І дійшли до того, що наші танки стояли в Десні, закопані в окопах і стріляли прямо з башні. Ніхто не рухався, нічого не було. На побутовому рівні, ви знаєте, ще б років з 5 тому, якщо попитати людей, чи може бути війна між Україною і Росією, покрутили б це як мінімум. Да, сказали, що це таке, ми ж там великий договір про дружбу, партнерство і співробітництво. А з іншого боку, якщо от так воно є, як воно сьогодні є, то таке враження складає, що поки люди на побутовому рівні десь пересічні, як кажуть українці, в це просто не вірили, найвищі керівники держави просто, халатно це все розвалювали, розпродували. Ну так воно виходить, правда? А чому вони не могли припустити, що все в житті може бути, правда? Да. Ну вони ж знають більше в будь-якому випадку, ніж пересічні українці, правда? Не дивлячись на те, що була розроблена для них стратегія захисту оборони безпеки, включаючи східний термін, включаючи Російську Федерацію. Так. Це все розпрацьовувалось на бумазі, але практично реалізовувалось. Чому? Тому що та ж концепція, що і громадяни. Ніколи воювати не будемо, нас загроз немає і тому подібне. Але для того, щоб не воювати, треба мати потужну армію, потужні сили безпеки, розвідки, які упереджують ці дії. І ще надважливо – це глибока, мудра політика щодо забезпечення і безпеки, і формату відносин і з Росією, і з Казахстаном, і з Китаєм, і з Європою, і США. Тобто, наскільки ми мудро ведемо, наскільки ми матимемо пріоритети в економіці, в політиці, в безпеці і обороні, і саме головне – миру. Я просто можу стверджувати, багато періодів, особливо коли конфронтація період Ющенка і Російської Федерації, ми декілька разів через розвід можливості і на вищому рівні навіть з Росією, президенти Російської Федерації, знімали напругу і війну реальну. В 8-му році були передумови до реальної війни. От якраз сьогодні ми говоримо про 8 років назад, оце були передумови, які зняли різними інструментами і дипломатичними. Я сам виїжджав, зустрічався з Медведєвим, президентом Росії, і після тяжких дискусій, надзвичайно складних, але жорстких, але чесних, відкритих і жорстких, ми вийшли на формат регулювання. Не допущення війни. А чому ж зараз не вийшли на такий формат? Тому що таких мудрих політиків нас не прийнялося у владі. Ні період кримських подій, коли треба було діяти ефективно і в оперативному політичному плані, і період початку донецьких подій, якраз це системно провалювали проблеми. Прекрасно, провалювали, ви сказали, ключове слово. Так хтось понесе відповідальність? Ми прекрасно знаємо, за каденції, топового місця, кого саме Крим відійшов, і це все розпочалося. Ми ж прекрасно ці прізвища знаємо. При всій повазі, неповазі, любові, ненависті до цих людей, вони все одно мають відповісти. Тоді, якщо вони не будуть відповідати, логіка ламається. Тоді відповідальність таке, як явище, воно просто нівелюється взагалі. Ну, знаєте, яка ситуація? Я повністю погоджуюся. І всі країни, от пан Турчинов пройшли, має відповісти такі за те, чому так відбулося тоді, коли він був виконувач обов'язків президента. І пан Турчинов, і інші посадовці, включаючи і керівників СБУ, тому що пряма функція, і оборони, відповідно, інші політики, які прийшли до влади, які допустили втрату Криму, які допустили серйозні прорахунки, наприклад, Іловайськ, Донецьк, Дебальцево, і прорахунки в форматі політичного регулювання за дієм потужних країн світу, як інструмента співпраці активні. Це європейські країни, США, можливо, підключити двадцятку. Це те, що треба використати весь інструмент. І період анексії Криму, коли всі піднялися свій світ, і період збиття Боїнгу, коли світ піднявся. Ви ж пам'ятаєте, ці таємні речі піднялися, мовляв, що якщо, я так, всі знають цю історію, якщо буде там, мовляв, інша якась реакція, то тут в урядовому трикутнику завтра вже буде там російський десант, і от, мовляв, така була квола, якась така реакція тодішнього керівника, якого, до речі, ніхто не обирав. Всенародно. Саме да, на оці всі моменти, так все одно мають люди за це відповісти. Принаймні, хоч би пояснити. Відповідати, я вам скажу, ні. Буде не тільки політична відповідальність, буде відповідальність, юридична відповідальність. І всі посадові особи, які допустили системні провали, а тим більше здачу території, якраз людські жертви і величезні провали в економіці, в політиці, в тому, що сталося з людьми сьогодні, люди вбиваються, вмруть, відповідно, це буде відповідальність однозначна. Всі країни світу цей життя пройшли. І ми бачимо, як латиноамериканські країни сьогодні, кого судять? Президентів країни, прем'єрів, канцлерів, відповідно, в Ізраїлі, відповідно, процвітаюча країна. Але конкретне зловживання, конкретні прорахунки і відповідальність наступає. Це об'єктивний процес. Я думаю, буде зміна влади, буде нова оцінка, об'єктивна, чесна, нормальна, згідно кримінального кодексу, і кожен отримає по заслугам. Щоб, знаєте, в нас зі змін
змінами влади, а зміна буде. Бо це логіка абсолютно нормальна політичного процесу. Щоб нас, знаєте, ці зміни і наша логіка розвитку, да, держави і країни не перетворилася на якесь таке полювання на відьом. Бо я точно можу припустити, ну точно, не точно, що люди будуть інші при владі потім, колись. Ну я не кажу, що на наступних виборах, але точно будуть інші. Щоб це не вийшло так, да, що от, а, ви нас, да, а тепер ми, блін, вас. Да? І от воно тоді перетвориться невідомо на що, а держава тоді буде отак. Знаєте, ми будемо, от... знаєте, як на матчі, да, спостерігати за політиками. Давайте послухаємо глядача, далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, не мовчіть, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би звернутися до шановного пана Маломужа. Вся суть в тому, що в мене є тема для розмови, це не запитання, а тема для розмови з представником, який зараз, як би сказати, веде розмову відносно теми сьогоднішнього телебачення. Зрозуміло. У мене є тема для розмови така, щоб, тобто, як швидко закінчити війну і як швидко повернуть Крим. Але я б хотів би на цю тему поговорити особисто з Маломужем, якщо він згоден. Давайте так. Я не думаю, що він буде тут дуже сперечатися. Пане Миколо, якісь свої контакти... Ви візьміть ручку, папірець, запишіть. Зараз пан Миколо скаже якісь свої телефони чи контакти. Я думаю, нічого тут страшного. Зв'яжеться людина з вами і переговорить. Перша ситуація. Офіс Інститутська 17, офіс 8. Любий день з 9 до 23 можна підійти, і ми поспілкуємося з вами особисто, вийдемо на модель врегулювання, тим більше над нею зараз ми активно працюємо, тут за кордоном. Так. Друга складова, те, що ми говоримо, велике зібрання буде 22 серпня в Українському домі, з 12 годин збираються всі наші і аналітики, вчені, військові, АТО, відповідно, відомі діячі культури, науки, освіти, промисловості, оборонного сектору, тобто всі потужні люди України. І будемо говорити про ці ж якраз програми, як вийти з війни, як побороти корупцію, як вийти на новий етап розвитку в економіці, як створити робочі місця, як знизити ціни, тобто всі людські питання сьогоднішнього дня. Ну, нашому глядачеві хвилин 3-4 приділити особисто? Я думаю, обов'язково, якщо він захоче виступити, пане Миколо, я ж не хочу, щоб моя передача була ляпа говоріть тільки, да? Да. Треба щось зробити корисного для людей, приділити хвилинки 3-4-5. Приділяємо людина... і збираємося, і обговоримо це разом з людьми. Приходьте тоді, скажіть, що ви телефонували в нашу передачу і поспілкуєтеся особисто і донесете свої погляди, свої плани, свої рецепти, якщо так їх можна назвати. Отже, виходить так, що триває ситуація в політикумі і в парламенті про розрив відносин, про продовження відносин дипломатичних. Політикум про це говорить. Ви сказали, що це буде, ну, негативним моментом дійсно. Ворога, якщо навіть це і ворог, його все одно краще тримати, ну, десь поруч, правда? І мати можливість з ним контактувати. Бо якщо немає контакту, ти ж не будеш знати, на що людина спроможна завтра. А на що Росія спроможна завтра? Чому зараз багато так пишуть про повномасштабну війну? Чому ті люди, які свого часу вже відзначилися в нашій історії, да, і не з позитивної точки зору. Чому вони постійно про це і говорять? Таке враження складається, що або вони дійсно, я ж не без сарказмів, да? Ну, з певним таким, знаєте, громадянським, як би його цензурніше назвати, але тим не менше, або вони дійсно багато знають, бо посада така, що ну, можуть багато знати і глибше знати ситуацію, або це просто, ну, не знаю, просто заяви. Повномасштабна війна. Можливо, через тиждень, знову ж таки, Росія може її зробити, цю війну. Нам як от на це все реагувати? Треба не викликати вовка із лісу, я вам скажу прямо так. Ведучи мудру політику, забезпечує потужну систему оборони безпеки, це комплексна і стратегічна, військова, прикордонна розвідка, Збройні сили України, Нацгвардія, СБУ. Це комплекс заходів, який дозволить зберегти нашу державу. Але на стратегічному рівні, і це позиція президента, секретаря РНБО, міністра закордонних справ, відповідно інших структур, відповідно треба працювати модель співпраці і миру. Так. Це завдання політичного керівництва держави. І мудрий керівник держави, перший президент, упереджує і війну,
і конфлікти, відповідно, консолідує сили за кордоном інших країн, які зацікавлені в вирішенні великих проблем, включаючи і України в цілому, і регулярно на Сході. Оце мудрість, оце клас роботи. Цього класу немає. Не сформовано, по-перше, бачення, не сформована потужна, сильна, професійна команда, яка упередила і кримські події. Ви коли говорите про не сформованість професійної команди, я, ви знаєте, так сижу і, знову ж таки, як громадянин, думаю. Мені абсолютно на даний момент, як журналісту, бо я не упереджено до всього і до всіх ставлюсь, мені абсолютно байдуже, яке прізвище в президента, яке прізвище в секретаря РНБО, яке прізвище в голови Верховної Ради. Просто є такі люди, як пан Марчук, ви, пан Горбулін, і таких я ще теж можу десяток, да, зараз вам назвати, які точно профі в своїй справі. Так в мене питання, якщо йдеться про державу, про її цілісність, про її кордони, про мир, як ви сказали, то треба залучати взагалі всіх, кого тільки можна. Чому ж це воно робиться? Чи робиться, може, я не знаю. Я просто вам скажу. Прошу. І пану Турчинову, і президенту України, коли він став президентом, запропоновано якраз були 40-56 осіб, якраз на всі посади, які дійсно актуальні сьогодні. Це антикризові менеджери. Так. В сфері політики, економіки, безпеки, оборони і тому подібне. Залучені одиниці, 1-2 чоловіка, які не приймають рішення, а планували створення потужного військово-політичного центру перед війни. Відповідно, це якраз відпрацювання і дипломатичних наших форматів, і оборонних форматів, і оперативних планів регулювання ситуації, і недопущення анексії, і упередження отих іловайськів. Тобто це реальні конкретні дії, які треба було зробити. Чому питання ставимо про відповідальність? Тому що люди не долучалися. Тому що сильний потужний персонал. Ну, дивіться, яка штука. Зрозуміла річ, що пан Лавров, він ретранслює думку Кремля. Ну, а як же ж по-іншому воно може бути, да? В нас, дивіться, міністр закордонних справ. Зрозуміло, що зовнішня політика, оборонна сфера, зовнішня політика, питання безпеки – це прерогатива президента. Тобто міністр закордонних справ України – це, ну, так, на такому рівні, да, як речник президента. Знаєте, пан Лавров на пресі, ми ж не будемо аналізувати, з якими меседжами він виходить, але він виходить частіше, ніж пан наш міністр закордонних справ. Я не знаю, може там своя якась схема, да, роботи, але, може, я помиляюсь, я б на місці міністра закордонних справ, да не вилазив би взагалі би, і заяву би, і їздив би, і виходив би на будь-які брифінги, і пояснював би ситуацію. Він то так і робить, але, можливо, треба частіше це робити. Ну, не знаю, як скажете? Я перше орієнтую, щоб міністр закордонних справ був авторитетною фігурою. Я спілкувався з клубом наших дипломатів всіх, це бувші міністри, замміністри і посли великих країн – США, Британії, Франції, Росії і тому подібне. І вони так дружно всі, але з різних позицій, сказали, що в нас зовнішньої політики немає. Так. Практично, на нулю. От, щось там заявляємо, ходимо, але воно ні на що не впливає. От якраз не консолідація та потужних сил країн і відповідно впливи. Якщо працюємо з Європою, тобто, США. Ви говорите про те, що та чи інша посада, вага посади одне, ще людина має бути, да, серйозна і потужна і на цій міністр, посаді. І заступники міністрів, відповідно, і керівники департаменту, і посли, які мають потужний відповідно авторитет в країні. От ми пам'ятаємо, коли був Грибоєдов колись в Ірані, як він спрацював при слабкій позиції Росії на той період. Вийшов на економічні, на оборонні, на регіональні стосунки, територію прибавив і тому подібне. Один посол – це який формат відносин, відповідно. А міністр закордонних справ ще вище повинен бути. Він фактично повинен бути один із основних ініціаторів всіх процесів. Так. І союзів, і рішень, відповідно. І відпрацювання того ж нового формату «Хельсинки-2». Він повинен бути цим носієм цієї ідеї. Я зараз поставлю запитання не стосовно міністра закордонних справ, чи там представників там РНБО, чи не здається вам, що подекуди на ті чи інші топові посади призначаються люди, які подекуди просто, не знаю, внутрішньо, можливо, до цього не дуже готові. Ну, першу чергу призначаються ті, що зручні, які не будуть конкурентами, першу чергу, навіть президенту в даній ситуації, і відповідно з оточення свого. Наприклад, із своїх фірм, там Богдан Рошен, ми вже знаємо цілі в Кабміні, там, і НКРЄ, там це все виходить, і відповідно структури, які контролюють от, енергетику, там, або ще от, різні, або оборонну. З іншого боку, своя людина, вона так само може бути професіоналом, ну, в принципі то, да? Нехай тобто, якщо вона близька і своя, це ж не нівелює, що вона може бути, ну, профі, да, в своїй справі, в своїй справі. Саме головне професіонал і покаже результат. Ага. Оце основа основ. Якщо міністр закордонних справ, результат повинен бути консолідація сил. Так. Наприклад, на врегулювання ситуації в цілому.
на консультацію якраз передових країн світу, наприклад, по вирішенню проблем з Росією, наприклад, недопущення анексії Криму. Ну, санкції, то бачите, продовжуються, значить, все ж таки політика України в чомусь. Це вистраждані санкції на першому етапі. Уже вся Європа, я повернувся якраз із Лондона, з Брюсселя, там вже ставить питання, коли ж ви завершите цю проблему? Нам вже давлять вони і тому подібне. Це вже не заслуга, вони тягар стає. А тут треба інші інструменти, які виведуть з кризи нас, які виведуть з війни, які виведуть ці війська з Донбасу, а для цього треба інші формати. Ми слухаємо глядача, але якщо ви знаєте ці інструменти, а очевидно ви їх знаєте, там знають ці інструменти? На Банковій, на Грушевського? Банкову доводилось, але вони їх не задіють. Як і кадри, так і інструменти. Але знають. Знають. Знають, прекрасно. Послухаємо глядача, прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. От мені інтересно, як пан генерал прокоментує таку, так сказать, общеполітичну ситуацію отношений між трьома странами, якими зараз поясню. Так. І ще со времен Радянського Союзу завжди був розговор, що є три братських народи – білоруси, українці і росіяни. От бросимо зараз Росію, візьмемо дві страни – Білорусію і Україну. Мені кажеться, що білоруси одразу поняли, до чого це все веде, оця вся ерунда, яка почалась після розділу Радянського Союзу. І збрали Лукашенка, вони глибоко наплівали на Європу, на ті санкції, оставили основу ще з совєтських времен, основу собі для розвитку. І живуть зараз, припіваючи, не вилизують нікому зад, так як шановні, наше шановні, давайте обережненько. І нас до чого довели. Ми суть зрозуміли, так. Да. Це наш постійний глядач, в нього такий... Абсолютно його власний погляд на ситуацію. Він має на це право, але щодо Білорусі, скажу вам відверто, багато чого говорять і про пана Лукашенка, і про ситуацію там, але соціально-економічна ситуація там краще, ніж в Україні. Це теж говорять. Прошу, будь ласка. Перше, що треба орієнтуватися, як орієнтується народ. Народ вибрав Лукашенка, вони визнають його як свого лідера в більшості випадків, хоча там і демократичні процеси розпочалися, і він їх влаштовує. І дійсно він за рахунок іменно своїх авторитарних можливостей і попередніх можливих моделей він зберігає якийсь рівень соціальної підтримки і відповідно життя населення. Але це не панацея, я вам скажу. І в Лукашенка вже падає рівень, і відповідно він має потужні економічні проблеми. Ви просто не бували там, а я знаю і адміністрацію Лукашенка, і спецслужби, і економіку, відповідно, Білорусі, вона зазнає великих втрат. Чому? Тому що немає ефективних ринкових механізмів, які працюють поряд із державними. Та, дійсно, за те, щоб ефективні галузі і стратегічні були в державі, вони працюють на державні інтереси, і, відповідно, працювали ринкові механізми. Оце поєднання. І чому там наче краще, а в нас гірше? Тому що в нас ті лідери, які приходили, формували не нові і потужні економічні відносини, нові робочі місця, малий середній бізнес, інноваційні проекти, а формувати тіньові проекти. Тому поряд з тим, що ми повинні стати квітучою державою, набагато вище, ніж навіть Польща, яка зараз процвітає все-таки, ми опускалися вниз. Вниз, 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 але це суб'єктивний фактор. Відповідно, нам, як мені сказали багато аналітиків світу, Гарвард, Кембридж, Стенфорд, швейцарська школа лідерства, яка вчила всіх президентів світу. Вам просто не повезло з персоналями, з президентами і команд. Назвали всіх президентів, і сьогоднішнього президента, і їх команди. Так. Чому? Тому що вони формували антидемократичні, неринкові, тіньові відносини. Бандитизм, корупцію, системні, так сказати, кримінальні схеми. Більшість випадків. Да, частково були якісь успіхи, але системно країна опускалася вниз. І це не на... Поряд з тим, що Лукашенко краще, ми могли б мати набагато стартові потужні можливості. І сьогодні це ми про це говоримо. А що ж попереду? Ми, я думаю, сьогодні будемо говорити про 25 років. Давайте про попереду ми обов'язково поговоримо, про 25 років поговоримо. І тему навколо Криму і з цими диверсантами, так би мовити, я просто приберіг на другу частину нашої з вами розмови. Зараз якраз буде невеличка рекламка, невеличка пауза. Після неї ми продовжимо наше спілкування. І, власне, розпочнемо другу частину з сюжету інформаційної служби нашого телеканалу, де якраз оця тема навколо Криму, диверсанти, не диверсанти, терористи, не терористи, вона там висвітлення, ми про це будемо говорити і про те, з чим же ми підходимо до 25-ї річниці, як ми будемо після 25-ї річниці розвиватися далі. Будьте з нами, зараз невеличка пауза, після неї ми продовжимо.
Ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко, Микола Малумуж, генерал армії, голова Служби зовнішньої розвідки України. У 5-10 роках голова Вищої ради народних зборів України є гостем нашої студії. Телефон продовжує працювати. Будь ласка, активно долучайтеся до нашої дискусії. І тут, пане Миколо, переходимо ми до теми, яка, ну, вже не перший день і не один тиждень аналізується, коментується, дискутується. Різні є версії, різні є, скажімо так, перспективи розгортання взагалі цієї ситуації. Давайте подивимося на початку сюжет, який підготували мої колеги з інформаційної служби. Далі отак от по поличках спробуємо з вами все розкласти. Прошу, будь ласка. 10 серпня президент Росії зробив одразу кілька гучних заяв, звинувативши Україну у підготовці терактів на території Криму і зазначив, що тепер не бачить сенсу у нормандських переговорах. Передували випадам Путіна заяви російської ФСБ про те, що начебто в ніч на 7 серпня у районі міста Армянську Криму виявили групу українських диверсантів, при затриманні якої загинув російський військовий. А в ніч на 8 серпня нібито спецпідрозділи Міноборони зробили ще дві спроби прориву диверсійно-терористичних груп. Це одразу спростували у Генштабі та Міноборони України, назвавши заяви спробою виправдати передислокацію та агресивні дії військових підрозділів Росії на території окупованого півострова. Наступного дня Україна запроваджує посилені заходи безпеки на межі з Кримом та по всій лінії зіткнення на Донбасі. Таке доручення дав силовикам президент Петро Порошенко на спеціальній нараді. Прикордонникам наказали посилити пропускний режим на контрольних пунктах, а Нацгвардії та Нацполіції охороняти стратегічні об'єкти та інфраструктуру, щоб запобігти можливим терористичним атакам. Ситуація мене особливо непокоїть. Те, що це відбувається навколо різкого загострення артилерійських обстрілів, ескалації напруги на фронті, на сході нашої країни. Прохання також до Міністерства закордонних справ і до прикордонної служби звернутися до громадян України з проханням утриматися зараз від відвідання Криму в зв'язку з численними провокаціями, які чиняться проти громадян України. Від мене до громадян України це прохання особисте. Підрозділи і військові частини Збройних сил України, які виконують завдання в районі адміністративного кордону з Республікою Крим, приведені в бойову готовність, підвищена, проведено нарощування відповідного угруповання. Практично за добу з боку Армянську на територію материкову України в районі Преображенка, Харли з глибиною від 700 метрів до 20 кілометрів здійснено зальоти 4 безпілотних літальних апаратів Російської Федерації. Окрім російських безпілотників, українська розвідка зафіксувала дивну перестрілку на адмінкордоні з Кримом, в якій представники військових відомств Росії стріляли один в одного. Служба безпеки України встановлює червоний, найвищий рівень терористичної загрози на Донбасі та в окупованому Криму. Особливу увагу ми надаємо забезпеченню безпеки об'єктів критичної так званої інфраструктури, а також відстежуємо діяльність ряду представників, так би мовити, ДРГ, які підозрюються в причетності до діяльності на шкоду нашим інтересам на території України з метою недопущення можливих терористичних актів. Головне управління розвідки попереджає, що Росія планує масштабні провокаційні дії по всій лінії зіткнення на Сході. Тим часом легенда про диверсію України в Криму обростає новими подробицями. Організацію диверсії російські спецслужби інкримінували Євгенію Панову. Суд Симферополя обрав йому запобіжний захід у вигляді утримання під вартою протягом 2 місяців. Один з упійманих так званих диверсантів Андрій Захтій виявився банальним рецидивістом на прізвисько Зая, ще й антиукраїнськи налаштованим. Третього підозрюваного Редмана Сулейманова ФСБ взагалі затримали заздалегідь за 3 тижні до оголошення початку терактів. Міноборони України спростувало приналежність кримських диверсантів до української розвідки. У міністерстві повідомили, що у складі головного управління розвідки ніколи не існувало 37-го батальйону 56-ї бригади, про яку згадує ФСБ. В НАТО з занепокоєнням стежить за підвищенням напруженості у відносинах Росії та України та закликають Москву працювати над деескалацією конфлікту. У штаб-квартирі зазначають, Росія не надала жодних істотних доказів звинувачень на адресу України. До мирного врегулювання конфлікту закликає і Європа, у тому числі і на сході України. У Раді безпеки ООН пройшло чергове закрите засідання, ініційоване Україною. Позицію щодо підтримки територіальної цілісності України і невизнання анексії Криму зайняли всі країни-учасниці Радбеза ООН, окрім Росії. Небо
небезпека існує. Дійсно, нам не можна розслаблятися, нам дійсно треба реагувати, нам дійсно треба звертатися до європейської спільноти, до Сполучених Штатів Америки і тримати руку на пульсі. Тому що Путін мені давно вже нагадує обезьяну з гранатою. Коли він зможе її кинути, буде це 24 серпня, чи буде це вересень, чи це буде через півроку, ми ніхто не знаємо. Але ми повинні бути готові до цього. Експерти наголошують, російська загроза зберігатиметься впродовж багатьох років. Усвідомлення цього життєво важливе не тільки для України як держави, а й для кожного її громадянина особисто. Олена Десятник, телеканал Київ. Я хотів би подякувати колегам з інформаційної служби. Класний дуже сюжет, все розставлено, всі акценти, але єдиний момент, єдине але. Ми тут пропагандою не займаємося. Мається на увазі, що ми не будемо далі в пропагандистському ключі розглядати ті чи інші моменти не стосовно сюжету, а стосовно цієї тематики. Тому я спробую, пане Миколо, оскільки ви глибоко знаєте ситуації, з різних боків підійти до обговорення цього питання. Все там не ліпиться, і навіть були фотки, там і місяць не такий, як російська пропаганда, да, це все подавала. Ну, і людина ця читала суфлера, люди про це писали, видно було, як, знаєте, очі бігають. Але з іншого боку, непросте запитання, але тим не менше, не можу втриматися, щоб його не поставити. А може це наші прокололись? Тут треба сказати, що тепер якось треба працюють стратегічно російські спецслужби, і в даній ситуації Путін, передбачаючи якраз потужне посилення мілітарної складової в Криму, особливо новітнє озброєння, техніка, спецпідрозділи, передбачав великий масштаб навчання, щоб продемонструвати потужну силу, щоб нас і в Заходу, і в Україні ніколи не було навіть і думки, і гадки про те, що ми можемо звільняти силовим шляхом. Це одна складова. Угу. Це з другого боку створення потужного плацдарму. Це не тільки відносно України, відносно НАТО в цьому регіоні, тим більше в тилу вже прекрасно дружня Туреччина, умовно, в лапках. Третя складова – це, зрозуміло, демонстрація діяльності в режимі онлайн антитерористичних заходів, які пов'язані з конкретними діями спецслужб, відповідно ФСБ, відповідно Збройних сил, прикордонників Росії. А для того, щоб це сталося, треба, щоб реально був теракт і диверсанти. Відповідно, навіть ті агентура, яка в них була, була недостатня. Відповідно, виманювалися з нашої території окремі громадяни під любим приводом на територію Криму. Він, відповідно, став сразу ж умовно агентом ГРУ нашого розвідки. Давайте акцент поставимо. В цій ситуації територія Криму – це так само наша територія. Так, наша територія, правильно. Да. Ну, я просто говорю вже на територію Криму. Да. Я просто акцент такий, так. Да. І в даній ситуації, відповідно, передбачаємо, що проведений комплекс заходів. Задіяні, відповідно, співробітники спецслужб Росії, задіяні їхні агентури з числа громадян Росії і України, бувші, татарин, наприклад, або бувший якраз громадянин з Львівської області, і задіяний якраз атошник, який ідеальний варіант диверсанта. Тепер просто Путін може на весь світ сказати, дивіться, в Україні там тероризм процвітає. Так, оце імітація якраз підготовки проведення теракту, підготовка, відповідно, кандидатів на таку ситуацію. Хтось, можливо, підтримав реально оперативний контакт з нашими, відповідно, і спецслужбами період перебування в АТО, а такий формат нас постійно є, тому що ми вже говоримо про постійну співпрацю спецслужби і військові, які там перебувають. Розуміло, навіть така десь колись якась там контактність і причетність може трактуватися як уже наявність якогось контакту до спецслужб України, хоча він ніякого зараз відношення не має і в штаті не знаходиться ніяким чином, а колись може був в АТО. От, тобто весь комплекс заходів підганяється під конкретну ситуацію. Але для чого? Саме головне. Так, оце ж якраз тут якраз виходить з того, що Путін вже застовбив ситуацію в Криму і вже не рухайтесь. Якщо ні, тут буде всі заходи проведені для того, щоб протидіяти Україні. Раз. Друга ситуація. Демонстрація така просто, так? Україну в тероризмі, а я перебуваючи в Брюсселі і в Лондоні за 3 місяці, почув на міжнародних форматах перших осіб держави, що тема тероризму номер один. І хто причетний тероризму – це ворог номер один всім. І Путін уже тут дає прямо карти в руки. От дивіться, Україна – терорист. Ось вони скоюють теракт і тому подібне. Абсурдна ситуація. І ми навпаки такі миротворці, проводимо, мовляв, антитерористичну діяльність. Антитерористичну операцію і тому подібне. Вони просто намагання підірвати Україну, нашу потужну миротворчу позицію, нашу позицію виконання Мінських угод. Тобто це направлено на підрив стратегічної підтримки України, стратегічний формат. У нас, в наших структурах, в наших органах, отакі моменти, в нас ж гібридна війна, все, що завгодно може бути, в нас прораховані отакі навіть. Вони складно прораховують. Чому?
От я ще один фактор скажу. Так. І третя складова, дуже так, важлива, так. А там ще додаткові. Це, відповідно, зрив тимчасових мінських угод. Угу. Нема руху ж. Навіть уже розширення зони обстрілу. Уже наче на острів повинні реагувати і Німеччина, Франція, і США, і Україна підтримують всі поступки. І на зміну до Конституції, прийняття закону, провести вибори. Нема реакції. Що треба задіяти? Якусь нестандарту, як Путін любить говорити, асиметрічні дійсні. А чого ж у нас ніхто не задійствує, як Путін любить говорити, асиметрічні дійсні? Про наші формати. Ми не... вже ж в нас дурніші, а? А от якраз не вистачає отої клепки, як ми говоримо, в Україні. От щоб глибоко працювати, промоделювати ситуацію, розвідка, відповідно, спецслужби, отримати достовірну інформацію про підготовку такої провокації, так. Своєчасно її розкрити до того, це ж я бачу, перед цим світом. 20 хвилин тому вас запитував, наскільки в нас агентура, де і вона відповідно, є. І, відповідно, упередити так. Таку акцію з провалу для Росії, з виграшем для України. І тоді ніяких кримів не було, ніяких диверсій не було, відповідно, і ніяких уповань на те, що ми припиняємо мінські переговори, від Путіна не звучало. Він опинився, виходить так, тепер Україна буде винна, да, з усіх боків. А Путін буде білий пухнастий. Позицію... Він скаже, ми Росії тут навпаки антитерористичну операцію будемо в Криму проводити. Ви знаєте, так? Як слабкий. Він займе позицію, що оправдання. Ми оправдуємося, в нас немає в штаті, в нас немає підрозділу, ми там не проводимо і тому подібне, тому подібне. Ну це у ж нічого. Всі важелі є для я цього, вам рекомендую. Так. Дайте створимо міжнародну комісію, раз прорахувалися сьогодні. Запросіть там Німеччину, кому довіряє Росія, Росію і Україну. І проведемо Росію по всім цим фактам. Хто такий панов? Що там проходило, хто кого де стріляв, він був, чого він туди поліз, так, так, так. Кроково пройдемо. Це правильно, абсолютно, абсолютно. Послухаємо глядача і далі продовжимо. Прошу, будь ласка. Добрий вечір, Микола Григорович, Юрій Бобер, Київ. Прошу. Хочу вас запитати, от привести приклад і запитати таку річ. От, ну, наприклад, надання громадянства господину Ганопольському Петром Олексійовичем. Якось це можна зрозуміти, прокоментувати чи ще якимось чином. Тому що ну такі прізвища, як він, або ж Шустер, Кисельов, Аймурзаєв, ще їх там можна з десяток назвати. Ну це ну здається мені, наприклад, що в букварях спецслужб можна шановні, наводити давайте приклад. Так, оскільки ви називаєте журналістів, в мене просто на топі. Корпоративна етика, я ні програми, ні своїх колег в ефірі не даю можливості гостям коментувати. Тому давайте трошки ми полишимо задушки цей ваш момент, це ваше запитання. Можливо, ще якесь у вас є запитання? Ну, щодо, давайте тоді не будемо переходити на прізвище, взагалі на ресурси, які працюють в Україні. Хтось має якесь бачення, розуміння, хто і що за цим стоїть? Прекрасне запитання. От дивіться, знову ж таки ми повертаємося, що якщо з таким ворогом мати справу, треба бути, ну, як військова професія говорить, да? Що якщо на тебе нападає, треба втричі, як мінімум, мати більше силу, задля того, щоб сподіватися на перемогу, правда? Ну, треба підмикати, вже підключати все, що тільки можна, правда? Мізки мають бути, ну та я не знаю, Breitling for Bentley, годинник швейцарський найдорожчий, має відпочивати просто. Які мізки в нас в РНБО мають щодо цього працювати? В нас це прораховується? Знаєте, така ситуація. Не маючи досвіду державної діяльності, оперативної глибокої роботи, політичної, дипломатичної, ми проводимо таких системних провалів. Мало того, навіть ця практика, втрата Криму, втрата людей, не приводить до того, що ці люди залучені. От абсурд в чому? Ми надіялися, оце експертне середовище і представники всіх рівнів. Так, це так. Бувші міністри, силовики, розвідники, дипломати, юристи, економісти. Думаю, ну, період кризи. Владу змусить якраз сама ситуація залучити тих персонал, які ми говоримо. Модель дій, програми дій, люди готові. І на базі чого зробити? Пане на базі РНБО що робимо? Чому люди так сподівалися? Тому що якщо в період кризи цього не відбудеться, то тоді за яких умов воно може взагалі відбудеться? Взагалі неможливо. Так отож. І чому ми опускалися, як запитував нас глядач? Тому що приходили такі люди, і це були зручні люди, які створюють у нього схеми, які творили корупцію, які нищили армію, які не рухали нашу країну, не створили передумови демократичного суспільства, інноваційно потужного економічного блоку, потужного безпекового блоку, формати міжнародної співпраці, формати міжнародних, так сказати, союзів блоків, які б дали можливість тримати нас потужно і безпекову основу, економічно, соціально. Ви знаєте, я не буду коментувати цей момент, але мені так видається збоку. Що подекуди в тих чи інших сферах занадто наша влада захопилася таким процесом, як люстрація. От в нас деякі люди, я не беру сферу військову, да, і спецслужбу, але більшість сфер взяти,
такі професіонали, такі люди з таким досвідом, просто от, знаєте, незатребувані, що просто диву даєшся, як взагалі за інших умов можна взагалі державу піднімати. Приходять молоді, амбітні, вони хочуть зразу 100 тисяч гривень на місяць зарплати, бо за менше вони думають, та що я тут буду сидіти, да? Хто не знаходить себе, він їде за кордон, заступник губернатора Одеської області, попрацював тут на $300 на місяць, поїхав десь там в Нью-Йорк, йому запропонували $300 на годину. Виходить так, воно зрозуміло, що на годину це більше, ніж на місяць. Але тоді в мене питання, а ти коли сюди йшов, то ти собі звіт давав, що тут не буде тобі $300 на годину? Або ти розраховував тоді на $300 на годину і жорстко, як кажуть тебе, і ти вимушений був поїхати кудись там до Америки. Тобто людина, коли посідає ту чи іншу посаду, вона віддає собі звіт, з чим їй доведеться мати справу? Ну і відповідальність якусь нести. Люди, які приходять, часто приходять на кон'юнктурі, на якісь хвилі, часто приходять з корисними мотивами. Я ми пам'ятаю, як нас прийшов виконуючий обов'язки генпрокурора, що він надбав, міністр, відповідно, АПК, що надбали, і всі інші. Повернули смотрящих і зборешчиків, так сказати, по даті з прошлих Януковича періоду, тому що треба, щоб хтось робив цю справу. Тобто це реалії, щоб ми не думали, що там романтично все. Приходять люди з прагматичними темами отримувати, будувати схеми. Ну, сьогодні можна багато говорити про пана Луценка, правда, як про генпрокурора. Але ми подивимося, як ситуація буде розгортатися. Але дивіться, кримінальні справи, прізвища ті, які два роки, да, були на слуху, там, Єфремов, наприклад, і ті його колеги, які були поруч, воно, бодай, хоч якось рухається. Я, наприклад, от дивлюсь і думаю, от Ярема був генпрокурором, Махніцький був генпрокурором, Шокін був генпрокурором. Таке враження, знаєте, що люди просто побули, як ото у вікно просто цей весь час. Ну, де результати які? Які результати? Знаєте, правда? Механізм влади такий, що якраз силові структури, вони залежать від першої особи держави. Ага. Політичної волі, відповідно, відповідних санкцій, які вони отримують кожен день, а не колись там думають, що вони там самі діють і то події. Луценко точно так же отримує цю ситуацію. Да, він деяких торкає, а тих, які з оточення діючих керівників держави, вони неприкасаємі. Можна проімітувати якусь ситуацію тому подібне. Точно так же по ситуації там з НАБУ. Частина, так сказати, потрогали, всі інші так. Відповідно, одного відпустили за кордон, тому що віддав фактично бізнес уже провладним. А потім зараз вимагають його видачі, правда? От воно так і буде. От такі ж будуть тягання, от таких людей. Але близько оточення, самі які подільники, які були в бізнесі, які були разом, створили відповідно імперії, ніхто їх не троне. І ніяким чином. Хоча це основний сьогодні контингент, який творить ті схеми в Україні. От ніякий прокурор Луценко при всій повазі, ніякий НАБУ при всій повазі цього не буде робити. Вони будуть робити якраз кон'юнктурні справи, будуть якраз онищенків там шукати, які можна здатись, тому що вже шукати, посередників так? Вже не треба в бізнесі. Так. То він ділився, а тепер уже для чого ділиться? Якщо можна напряму, ми ж то при владі. Точно так ж інші учасники. Давайте візьмемо з кого? Начинали, як от Малайзія, інших, себе, свого брата рідного, свого друзів, які сіли, не просто там пройшли, я очистився, там НАБУ пройшовся. От як у нас один із оточення нашого діючого шановного президента, або другий там його бувший, так сказати, самий близький, теж очистився, пішов з депутатів і тепер десь там ходить. Нормально все. От якраз оце реалії. А в країнах Південно-Східної Азії, як він сказав, ми наче все персонально. Своїх дітей, своїх братів, які сів на 6 років, свій супердруг, бізнесмен, який був, сів на 7 років. Чому? Тому що не вийшов з цієї схеми. А тут про офшори, про виводи капіталу нам уже всі. Amnesty International, фінансові розвідки, Крістін Лагард, керівники країн світу, включаючи, наприклад, австрійського президента, мені особисто говорять, ваші капітали виводяться, і рефінансування, і кредитний ресурс, і з вашого бюджету, і тому подібне. І з оборонки йдуть хабарі, поки ти не віддав хабар, не піде ремонт танка або БТР в Миколаївському заводі. Директора це взагалі, свідчить. Та про що ми говоримо сьогодні? Це просто імітація. Ремонт навіть танку при діючих керівниках генпрокуратури і НАБУ. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Тетяна, Київ. Ви правильно зауважили, що це імітація. Ви знаєте, я звичайна людина, ходжу, купую товари, і ви знаєте, звертаю увагу, коли почалася ця війна, так дуже широко пропагандували
ну, людей попереджали, дивіться, це товари російського виробництва. І що ви думаєте, я зараз бачу? Змінили назву, змінили штрих-код держави і дуже-дуже багато хімічних товарів російського виробництва уже начебто це виробляється в нас. Це при тому, що в нас падає економіка, що в нас безробіття. Думаю, господи, де ж його виготовляють? Ну, вже ніхто не звертає уваги на це. Дякую. Да, отож таке, бачите, економіка через певний час, коли час грає не на користь економіки, вона настільки випирає, що перекриває собою всі будь-які речі і політичні в першу чергу. От коли стосується прибутку, да, економічного зиску, то можуть і штрих-код перебити, і прапор можуть наліпити, які завгодно там, і люди будуть купувати. Ну, в даній ситуації ми говоримо реальні речі, дійсно, глядачка дуже чітко сказала. А потім будуть наші спортсмени в Ріо, да, обніматися з російськими атлетами. Прекрасно, да. Хтось буде, так я ж не до того, хтось буде говорити про те, що спорт – це спорт, а хтось буде про те, що як можна фотографуватися, робити селфі з представником країни-агресора. От вам і доходимо до чого, що не те, що скільки людей, скільки думок, а в нас якісь полярні думки просто, полярні погляди на питання. Комусь абсолютно дошпуньки, російські, не російські, аби було якісне, правда? А хтось політику сюди підкладає. От як тут бути? Тут така... Суспільство в нас не однорідне, і ви ж це прекрасно знаєте. Це об'єктивна оцінка, але ми говоримо про те, що да, дійсно ми повинні, по-перше, виходити на мир і відбудовувати відносини з любим народом і, в першу чергу, з сусідами, включаючи російський народ. Оце аксіома, тому що не можемо ми жити в війні, в конфронтації і тому подібне. Але для цього ми не повинні здавати національні інтереси, не здавати наші території, відповідно, не формувати ті відносини з тією ж Росією, а ми говоримо от якраз, як це воно виходить. А контрабандні, так сказати, потоки колосальні, ось мені командири ЗАТО приходять, через кордони йдуть величезні фури, о, величезні вагони, там і все інше. Йдуть контрабанда, наркотиками навіть і кришування йде. То там і штрих-коди, і без штрих-кодів, все перебивається і тому подібне. От, тому в даній ситуації, якщо ми говоримо про той формат прозорих, чесних відносин, тоді так, дійсно ми повинні ставити на порядок денний, хто це поставляє, хто кришує, хто з керівництва це взагалі там координує питання, і чиї це люди. Я просто можу сказати, без сьогодні, без влади, правоохоронців це робити неможливо. Знову ж таки, поставлю запитання дискусійне, але тим не менше. Лукашенка то ж не просто так згадували. Дійсно, дивідендів таких політичних Олександр Григорович собі набув, коли він країна, яку 97-го року до Ради Європи не прийняли, а Рада Європи – це політична організація найвпливовіша, да, в Європі. Він запропонував свої послуги і можливості щодо мінської зустрічі, і тим самим рейтинг він свій підняв, ой-ой-ой. Але людина ж не проста, ви ж його особисто знаєте. Це така, не те, що залізний кулак, це, мені здається, залізобетонний кулак. То люди, запитуючи про таку політику президента, ви тут ще, да, своїх там трьох найближчих друзів, щойно згадали, да, Лі Куан Ю, так вибачте, може нам щось треба якось і в цьому контексті по-іншому до цього ставитися, щоб президент не... При всій повазі до президента, він всенародно обраний. Будуть вибори, будуть інші президенти, будемо про інші говорити по-іншому. Але якось так, прийти сказати, значить так. Бо війна. Може він би як завгодно, будучи дипломатом і міністром закордонних справ, поводив би себе на подібних зібраннях в період миру. Зараз війна. Сядь, як дай в страні угля, як кажуть, да? Всіх постав в позу, да? Певну, і скажи, що хто зробив, хто за що відповідає, яка ситуація. Може, тоді був би порядок? Як думаєте? Тут такий момент. Я перш за все, щоб так вести себе, так. Треба, щоб... Ні, ну я так вже, людина, звичайно, людина була супервисокого рівня професіоналізму, державний, оборонний, дипломатичній сфері, потужно, відповідно, розбиралася і в обороні безпеки, в економіці, в політиці, в системі керування державою, тоді ефективні механізми, але на правовій основі не працюють. От навіть Лукашенка, він то намагається якимось чином формувати позиції з позиції права, хоча там багато є порушень. Ну, але якщо в період війни ми говоримо про такі проведення реформ, але реальних, які відчують люди в плані і безпеки, забезпечення перспективи миру, в плані стабілізації економіки, в плані боротьби з корупцією, в плані недопущення тіньових схем, виводу капіталу і розпочинаючи з себе, своїх офшорів, тіньових потоків, своїх капіталів мільйонних і мільярдних, які підуть на розвиток економіки, безпеки, оборони, честь і хвала. Але цього не зроблено. Саме головне,
результату великого немає. Втрати територій, великі жертви, корупція, бандитизм, відповідно, і власний капітал, який ховається під різні формати, якраз чи через посередників, чи через, значить, комусь передав управління, а імперії існують. Оце реалії, і люди це все бачать, знають, це звичайно, це все бачать. Тому тут і штука, що бачить. Тому, коли оце все бачать, вони і для себе не можуть пояснити і не можуть на впевненість мати у завтрашньому дні, що ситуація буде правильно розвиватися, бо вони бачать, що воно на кроках отак от іде не в тому руслі і не в тому річищі, в якому має йти. От в тому та й проблема. Все це українці бачать. Прошу, будь ласка, ми слухаємо глядача. Добрий вечір. Ви знаєте, слухаю вас. И каждый раз удивляюсь многим вещам. Так. Первое. Уже один раз вам говорила, Путин не вечный. Понимаете? Так. Такие же люди, как и мы, в другой стране производят товар. И производят хорошего качества товар. Почему я сейчас в ущерб всему и своей жизни, она же у меня тоже коротенькая, так, должна почему-то что-то не покупать. Весь мир живет с миру по нитке, голову рубашка. Это мы знаем. Так вот Европа сейчас живет лучше потому, что они друг с дружкой торгуют. А мы оказались в изолированном котле, в котором своей экономики нет, производства нет, другое не берем. Когда-то немцы с нами воевали, но мы были счастливы, что покупали немецкие вещи. И расцвела Германия. А вот первый ваш разговор, мне кажется, был посылом для тех, которые награбили. Быстренько прячьте своих детей и всех остальных и драпайте отсюда, потому что сейчас мы возьмем вас за одно место. Шановні, Путін-то не вічний, але вчора я дивився сюжет про 90-річчя Фіделя Кастро. Всі думали, що Кастро вже після того, як прийшов його до влади брат Рауль, да, молодший. А Кастро процвітає і непогано себе почуває. Тому, знаєте, сподіватися на те, що, як раніше логіка була, да, от Росія не витримає, вона розвалиться, це неправильно. Росія ще довго не розвалиться, і давайте реально дивитися на речі. А щодо пана Лукашенка, щодо того, що людина із Путіном контактує, коли це вигідно Білорусі, і з Європою контактує, коли це вигідно Білорусі, то тут, в принципі, є це не диферамби пану Лукашенку, але тим не менше якось вдається ж, да, ну, намагатися людині от такі от нюанси. А щодо того, що товари, ну, пан Микола, ну, якщо в нас вони не такі, а хочеться якісного, то людина на прапор дивитися не буде, правда. Вона буде купувати це цей товар, бо він якісніший просто. Ми реально говоримо. Тоді, відповідно, перша черга і перше завдання нашої держави якраз, і якраз всіх чиновників, всіх рангів, створити умови для виробництва цих товарів тут, в Україні. Так, а ми за два роки не можна було їх створити? От якраз не змогли. Те, що я говорив, в плані професіоналізму не тільки оборона безпеки страждала і корупція, а якраз не змогли відтворити якраз виробництво. Я проїхав всю Україну, так, всі області, так, до одної. Так. От, відповідно, і заводи, фабрики стоять. Традиційні. І ті, що виробляли і побутову техніку, і, відповідно, одежу виробляли. Зараз вже немає ні одної фабрики, відповідно. І побутову техніку такого мілкого товару, і високого рівня, і сільхозтехніку, і тому подібне. У нас стоять заводи, і робітники працюють тільки на 5% частина. Оце правда. А ми тут намагаємося в Росії щось купити, в Європі купити. Давайте піднімемо своє виробництво. І разом із іноземними інвестиціями. То будуть робочі місця, будуть на зарплати, будуть податки, і у вас будуть пенсії, шановні глядачі. А в нас на словах, ну, не на 100% на словах, але фактично, практично на словах. Два роки вже з корупцією борються, наплодили цих органів. Тут зараз НАБУ і ГПУ, щось там не склалося в них. Абсурд для країни, коли два правоохоронні органи ведуть війну, захоплюють, третують в підвалах і тому подібне. Тобто ми вже формуємо якраз позицію не держави, а якогось такого напівдержави, яка веде боротьбу з собою, між своїми спецслужбами, між своїми, відповідно, громадянами. Уже якісь намагаємося незгодних репресій. Там добробатів також якісь там вже репресії значить, розпочинаються. Абсурд і хаос. Оце недопустимо. Чому треба нова команда, яка дійсно вийде на нову державну політику в державі? Пане Миколо, дякую за цікаву бесіду, за те, що до нас прийшли. Дякую за активність всім нашим глядачам. Микола Маломуж, генерал армії, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках, голова Вищої ради народних зборів України, був гостем нашої програми. Для вас працював ведучий Сергій Дойко. Дякую вам за активність, за те, що були з нами. До зустрічі завтра і щастинам усім.